Вищі обласки. Друзья, встречайте, народный артист Украины Виктор Павлик. Виктор Павлик на цій сцені. Дякую, сынок. Отже, доброго вечора, шановні пані та панове. Доброго вечора всім, люди добрі. Свято Миколая, яке вже пройшло, з наступаючими святами Нового року та Різдва Христового. Святом сьогодні, сьогодні велике свято. Мій син Олександр зі своїм Kids Production Павлікс Family, можна так їх сміло назвати, тому що це велика сім'я. Ще раз ваші оплески. Ці всі діти мега талановиті. Я просто знаю, як це все готувалося. Вони готувались довго. Вони готувались понад півроку. І повірте мені, для них сьогодні дуже-дуже важливий і великий екзамен. Свого роду державний екзамен. Тому ваші оплески і ваша увага, це як ви сприймаєте цих дітей, це дуже-дуже багато значить, це дуже багато варто. Зі мною сьогодні група Rockstar. Ваші оплески. Браво, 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 браво. Хлопці, контролюйте монітор, прошу вас. Я не знаю, де ти є, але скажу все про те, і ти. І старий нагрітий сонце, да. Зірку знайдемо півночі на небі, щоб вона світала нас. Мрій про тебе, про тебе, мрій про тебе. Дуже легко, можемо всі разом співати разом. Про тебе, ще мрій про тебе, про тебе, мрій про тебе. Рибу глибинь і мої сни твої сині, і солодкі дотику з твої. Мандри у минулий час, все про нас і все відраз лине. Я до щастя звикнути здесь. Всі разом. Мрій про тебе, про тебе, мрій про тебе, всі-всі-всі-всі, про тебе, мрій про тебе. А вогники, телефони, вогники, ліхтарики, всі-всі, про тебе, мрій про тебе. Всі разом, всі вогники, всі ліхтарики, всі! Про тебе! Браво, браво, браво всі! Про тебе,
тебе, молодший рок-стар, про тебе. Усі обласки! Rockstars група Public Kids Production. Мій син Олександр, яким я пишаюся. Слава Україні! Тату, дякую тобі. Дякую. Дякую вам, дякую, Rockstar. Дякую, обласки, будь ласка, тому що ми сьогодні на натягнутій струні з Rockstar-ом. Віктор Павлік! Можна відправлятися в тур по Україні зразу, так? Rockstar та Віктор Павлік. Дякую тобі. Дякуємо!